Від початку Великої війни Дніпро став надійним прихистком для тисяч переселенців. В нашому місті одним із перших розпочали життя з нуля маріупольці. Вони поволі адаптуються, працюють задля перемоги, а головне – не втрачають зв'язок один з одним. Об'єднані жителі міста Марії зараз у Дніпрі мають свій центр «Я Маріуполь». Тут вони можуть поспілкуватися, отримати юридичну та гуманітарну допомогу, а ще звернутися у пошуках роботи. Пані Інна – переселенка з Маріуполя. До Великої війни у рідному місті працювала кухарем. Як приїхала до Дніпра, почала шукати роботу. Хотіла, аби за фахом. Допомогли у центрі «Я Маріуполь». Я звернулася, мені потрібна робота. Я вже якби психологічно все перейшла, я розумію, що мені треба вже виходити і робити. Ви знаєте, в такий короткий час зателефонували, сказала Інна, надо, є робота, іди. Я роблю в італійському ресторані, роботу шеф-кухаром. Проєкт працевлаштування маріупольців працює понад рік. Знайти роботу переселенцям допомагають рекрутери та HR. Вони навчають, готують людей до співбесід та координують їх з роботодавцями. Ми сьогодні маємо дуже класний результат. Це 62% працевлаштованих маріупольців. Це 2200 маріупольців, які знайшли роботу в будь-яких містах України. Зараз маріупольці працюють у різних сферах. 300 людей знайшли роботу у центрі «Я Маріуполь». Люди приходять по будь-яким питанням. Соціальні питання, гуманітарні питання, юридичні питання. Ми починали з психологічної допомоги. Ми створили можливість, де працює сьогодні сімейний лікар. Потім ми подивилися, що є багато побутових питань. І тут поряд відкрився ще додатковий центр. У цьому побутовому центрі працюють стоматолог, перукар, майстер манікюру та швачка. Вони теж маріупольці. Пані Катерина виїхала з Маріуполя минулого травня. Працювала інженером на «Азовсталі». Зараз адміністратором в «Я Маріуполь». Я не одразу подала резюме. Я його подала, напевно, в кінці січня цього року. І буквально за 10 хвилин мені подзвонили і запропонували роботу. Проєкт з працевлаштування розпочався ще у 2014 році у самому Маріуполі. Його фінансує уряд Німеччини. З початком Великої війни програму запустили у містах, де життя з нуля намагається розпочати найбільша кількість мешканців міста Марії. Ми просто хотіли допомогти тимчасово переміщеним особам знайти їм роботу, тому що люди, їм треба дати як сенс в житті. Цей проєкт, як ми чули і від учасників, він дійсно успішно працював. І я була би рада, якщо б проєкт отримав більше коштів від інших донорів, можливо, які бачили, який якісний результат сьогодні є. За рік кількість вакансій для маріупольців у Дніпрі зросла в рази. Починали з 300 вакансій, зараз пропозицій понад 5 тисяч. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».